Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден схвалив надання Україні касетних боєприпасів. Про це пише The Washington Post. За даними видання, про рішення можуть оголосити вже сьогодні. В цей крок, зокрема, передбачає обхід законодавства США, що забороняє виробництво, використання або передачу касетних боєприпасів з коефіцієнтом відмов понад 1%. Втім, рішення ухвалили на тлі наступу Збройних сил України та скорочення західних запасів звичайних артилерійських боєприпасів. Нашій державі передадуть касетні артилерійські снаряди М-864. Їх запускатимуть із 155-мм гаубиць, наданих нашій державі Сполученими Штатами та партнерами раніше. Очікуємо вже на офіційне оголошення передачі цих боєприпасів касетних для нашої держави. Як я вже говорив, вони мають чимале значення у ході нашого наступу і майбутніх боїв за окремі регіони на території України.